Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, влада в таємному режимі готує дві так звані реформи – пенсійну реформу і земельну реформу. При цьому розказують, що покажуть документ тоді, коли узгодять його з Міжнародним валютним фондом, ще з кимось. Але робиться таємно це від вас, робиться таємно від парламенту. Наша фракція і я вважаю, що це є абсолютно неприпустимі речі, адже питання землі, питання пенсійного віку стосується кожного українця. І коли уряд погоджує ці так звані реформи з Міжнародним валютним фондом, уряд повинен пам'ятати, що вони не є філіалом Міжнародного валютного фонду при всій повазі до наших фінансових партнерів, а це має бути уряд України. Тому фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб і пенсійна, і земельна реформа, ключові реформи для нашої країни, обговорювалися в максимально публічному, прозорому, широкому форматі. Ми вважаємо, що ці два ключові питання – земля, пенсійний вік – повинні бути обговорені на загальнонаціональному круглому столі з залученням профспілок, роботодавців, різних політичних сил, представлених в парламенті і поза парламентом. Кожна українська людина повинна знати, скільки їй треба відпрацювати, коли вона піде на пенсію, які будуть умови цього пенсійного забезпечення. Минулого тижня я був в Маріуполі на комбінаті Ілліча, в Павлограді на шахті «Благодатна», на ФЕДі в Харкові, «Мотор Січі» в Запоріжжі і на багатьох інших підприємствах. І люди задають одне питання – яку пенсію вони будуть отримувати? Чи буде в них можливість працювати, реалізовувати свою продукцію для того, щоб годувати своїх дітей? Фракція Радикальної партії наполягає на тому, що метою пенсійної реформи має бути не підвищення пенсійного віку, а підвищення пенсії. Це неможливо без створення робочих місць, без радикального підвищення зарплат та інших доходів українців. Тому що коли людей копійчані зарплати, як наслідок, вони будуть отримувати копійчану пенсію, незважаючи на те, що ціле життя важко пропрацювали. І друге питання – це питання землі. Влада хоче продати землю, розказуючи про те, що прийде інвестор, і завдяки йому селяни будуть, як вареники в масі, купатися. Брехня. Прийдуть, якщо буде продаж землі, прийдуть транснаціональні корпорації. А селяни будуть батраками. У селі не буде ні корови, ні поросяти, ні робочого місця для нашого селянина. Саме тому Радикальна партія наполягає на змінах до Конституції для того, щоб українського селянина, українського фермера затвердити головним господарем на нашій рідній українській землі.